у попередніх серіях. Не так давно наш вечірній президент-мільйонер намагався організувати довічну стипендію своєму батькові. Начебто, що поганого, коли дитина допомагає грошима батькам? Але все-таки наскільки ж краще, коли це робиш не з власної кишені, а державним коштом? Помолимся за родителей кортежа и моего водителей, друзей из детства Бакановых и бизнес-партнеров Кварталовых. Учись бровин, друзья. Ну что, тут до меня дійшла новина, значить, что моему батьку хочуть призначити пожиттєву стипендію, да. Ну, в Кривому Розі. А ми всі почали запитувати, а як я до цього ставлюся? Ну, слухайте, як я можу до цього ставитися, якщо я і сам це придумав? Знаєте, я ще до виборів казав, я нікому нічого не должен. Да. Тільки своїм батькам. Да. Тому, ви знаєте, я слово тримаю. Придумаю якісь там пільги і бонус своєму батьку. Да. Як то у нас, знаєте, в Кривому Розі кажуть, дитя хоч і криво, да, цю матері міла. Да. Ну, батьки ж, слухайте, не винуваті, що такий красень, розумний в них виріс. І ще й при владі. Да. Знаєте, ця довічна стипендія, вона невеличка. Там щось менше $100. Це просто, ну для того, щоб батя просто вже перестав просити у мене на ці квитки на квартал. Ну хай же сам купляє на балкон у Юзіка. Да. Я вам зізнаюся, коли вже став президентом я, то зрозумів, що по ходу должен, знаєте, я не тільки своїм батькам. Да. Бо, як ви пам'ятаєте, це ж тільки невдача, сирота. А у перемоги ж багато батьків, да? Так я виявився, значить, должен і Ігорю Валерійовичу, і Рінату Леонідовичу, що там, і Арсен Борисовичу. А знаєте, чому я всім должен? А? Бо в мене найвища в країні должність. Да. Ну, і тому, коротше, у мене в планах ще от наступні такі укази. Значить, Арахамі і Корнієнка пожиттєве право на вирубку корабельних сосен. А? Що там? Саакашвілі пожиттєвий запас хванчкари. А? Далі, хто? Лисий. Лисому, Жеке, з кварталу. Пожиттєвий запас шампуня. А? Хто ще, Юлька? Юльке, значить, пожиттєвий запас халатів. Ну, щоб вже на кожен день. Державним коштом може собі вибрати новий якийсь. Ну, а після мого президентства може відкрити вообще там свій халатний музей. Да. З входом за гроші. Да. До речі, знаєте, символічно, ми також все робимо, як ви знаєте, дуже халатно. Але вже за ваші гроші. Да. Ну і окремим ще указом, я хочу нарешті зробити Авакова монархом. Да. Він, слухайте, у нас просто і так довічний міністр. То чому б це не зафіксувати якось уже офіційно? Ну, а я буду президентом, а він буде королем України. Зробимо якусь урочисту інтронізацію в будівлі МВС. А собі що, залишу тільки одну якусь пільгу. Наприклад, безстроковий білет у Оман. Бо, знаєте, дядя Вітя давно каже, що Ростов, він же не резиновий. Да.
Йому там ще, знаєте, Лукашенка із цією свитою якось розселити десь треба. Ну, а ви що? Що ви? Ставте лайки. Мої ви лайки, воу-воу-воу. Робіть шери. Мої таршери. Мама. Так, помолимся за родителей.